Це будинок Надії Щикот. А тут жив її син з інвалідністю, якого 96-річна бабуся і доглядала. В п'ятницю зранку вона почула запах диму, проте рятувати сина було вже пізно. Будинкам на цьому подвір'ї по вулиці Верхній Пермській у Кропивницькому понад 200 років. Проводка стара, тож займання тут трапляються нерідко. Проте таку масштабну пожежу мешканці бачили вперше. Юлія Майдіч розповідає, її сусідка Надія Щикот навіть попри старість завжди мала клопіт. Старенька, як жіночка, вона дуже розумна в такі години. Хороша жіночка, що можна сказати за неї. Вона за його безпокоїлася, готувала кушать, подавала, мила, вбирала після його. Руки всі трусяться, вона, звісно. Да. Це вже четвертий син, яких вона похоронила їх. Жалко людину, яка залишилась на вулиці. Одразу після пожежі волонтери забрали Надію Щикот у Дім Милосердя. Про себе бабуся розповідає. Бачила війну, була ветераном праці, ходила на роботу до 80 років. Про те, що в старості опиниться без даху над головою, й уявити не могла. Сидю та плачу, що на старості год таке вийшло перед смертю. А так усе добре. У добре місто попало, добрим людям. Оце тільки горе, що тепер робити. Із родичів у старенької залишилася лише онучка, але й та не має власного житла. Згорілий будинок був один на всю родину. Придбати новий грошей немає. Усі заощадження витрачають на похорон. Відтак волонтери Дому Милосердя просять допомоги у містян. Для бабусі і для внучки ищемо жилье. Вот, собираем средства. Ну, возможно, если кто-то хочет помочь благотворительно и бесплатно предоставить жилье, мы будем только рады. Попри пережите горе, Надія Щикот не втрачає оптимізму. Віддячує за турботу волонтерам своїми історіями з життя. За 96 років таких накопичилось чимало. Нині пенсіонерка мріє переїхати, бодай, в орендовану оселю. Допомогти старенькій може кожен. Довідки за телефоном Дому Милосердя. Анна Гончаренко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини, CBN. Пішов із життя Віталій Кривенко, почесний громадянин міста і заслужений архітектор України. Людина, яка любила Кропивницький і все своє свідоме життя робила обласний центр кращим і гарнішим. Це за його проектами ще у 80-х облаштували меморіальний комплекс на Фортечних Валах, у 90-х – пам'ятник Богдану Хмельницькому, у 2000-х – пам'ятники ангелу-охоронцю Олександру Пашутіну, Володимиру Вениченку. Віталій Кривенко також був знаним геральдистом, він фактично розпочав відродження геральдичної справи в Україні. Був автором і співавтором гербів районів і міст області. Прощання з видатною постаттю Кіровоградщини відбудеться уже завтра в Кропивницькому. Виснажена настільки, що не може промовити і слова. Кропивничанка, яку госпіталізували в реанімацію обласної лікарні. 44-річна Олена Безхатько. Вона впала у відкритий колектор теплотраси і пробула в ньому 3 доби. Сталося це вночі 4 дні тому. Знайшли знесилену жінку та викликали рятувальників і швидку волонтери Дому Милосердя. На цих кадрах чоловік Безхатько намагається дістати Олену з колектора. Вона кричить від болю. Зрештою, вдається. Справа зайняла менше 5 хвилин. Руки, давай. Женщина, давайте руки. Та щоб ви ж не сломали її. Боже, яка не... Піпець. Голову. Голову обратно. Ой. Тихо. Ложили, подіймали. Да, у нього щось... Боже. Ви спопалися. Вона поступила, да, дійсно, в тяжкому стані. Поступила вона до нас вчора і зараз знаходиться в реанімації. Зранку була тяжка. Сучасні апарати штучної вентиляції легень найближчим часом доставлять у 2 медичні заклади на Кіровоградщині – обласну та Олександрійську міську лікарні. Техніку для порятунку життів придбав футбольний клуб «Олександрія» за підтримки компанії «Агровіста» в рамках благодійного проєкту «Турбота». Нам обіцяли, що їх доставлять в червні місяці, але ми приклали багато зусиль, щоб це відбулося раніше. Це машина, яка потрібна в будь-який час, незалежно від того, чи є епідемія, чи немає. Вона вже в Україні, вона вже у нас, і ми найближчим часом її передамо в Олександрійську міську лікарню.
Благодійний проєкт «Турбота» ще на початку карантину ініціював президент футбольного клубу «Олександрія» Сергій Кузьменко. Першою апарат штучної вентиляції легень отримала дитяча обласна лікарня. Обладнання для 3 медичних закладів обійшлося у 5 мільйонів гривень. Апарати закладу вкрай важливі. Вони розширюють наші можливості на надання невідкладної допомоги, проводити кисневу терапію, проводити ШВЛ в різних режимах в залежності від потреб дитини. Для нас це апаратура номер один. У рамках проєкту «Турбота» футбольний клуб «Олександрія» другий місяць допомагає людям, які через карантин опинилися у скруті. Соціально-продуктові набори отримують ще 5 тисяч нужденних. Ми вже закінчуємо розвозити продовольчі набори, які були започатковані на початку епідемії. І це 15 тисяч, навіть більше трошки, чим 15 тисяч, будуть доставлені абсолютно всім людям, які звернулися на гарячу лінію «Турбота». Від початку благодійну акцію Сергій Кузьменко ініціював для жителів Олександрії та Олександрійського району. Втім, за допомогою звернулися і жителі з інших районів Кривоградщини. Ці пакети роздавалися не тільки в місті Олександрія, Олександрійський район. Також ми допомогли сусіднім районам, Петрівському і Долинському. Було прохання, і відповідно проєкт «Турбота» спрацював на допомогу в цих районах. Соціально-продуктові набори допомагали пакувати кілька десятків волонтерів. Долучалися уболівальники футбольного клубу, гравці та просто небайдужі олександрійці. Я вважаю, що насправді це дуже класна ідея допомагати людям під час карантину. І насправді я горжусь собою тим, що я залучилася до цієї справи і творити добро, і робити людям приємно. Усього соціально-продуктових наборів спакували на майже 3 мільйони гривень. Наталка Маринець, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Бригади екстреної меддопомоги області отримали понад 4 мільйони 600 тисяч гривень за контакт із хворими на COVID-19. Це кошти за квітень від Національної служби здоров'я України. Доплату 300% до зарплати отримали понад 100 працівників центру. Той, хто контактував з ковідівськими хворими, які підтверджені лабораторно, тому ми дали по 300%. Таких у нас, наскільки я пам'ятаю, 102 чи 105 осіб. Вони отримали. Всі остальні ми кошти роздали працівникам, тому що вони в режимі очікування, і вони отримали 100% по окладу. Всі працівники екстреної медичної допомоги, тобто це лікар, фельдшер, водій, тобто всі члени бригади отримали. Дитячі садочки у Кропивницькому відкриють тоді, як перевірять усі дошкільні заклади. Про це повідомив очільник міста Андрій Райкович. Наразі в обласному центрі створили спеціальну комісію, яка перевірятиме садочки на дотримання усіх вимог. Ми не відкриємо садочки, допоки не переконаємося, що загальна ситуація в місті є стабільною, що в кожній дитячій установі виконано всі основні вимоги для безпечного перебування дітей. Ці вимоги жорсткі і потребують певного часу для підготовки груп, придбання всіх дезінфікуючих і захисних засобів, перевірки усіх працівників і здоров'я самих дітей. МАФу, який позаминулого тижня підприємець почав зводити на клумбі і комунікаціях дитячого садочка у Кропивницькому, не буде. Будівництво той припинив, а минулого тижня взагалі перепродав об'єкт. Металевий каркас демонтував уже інший власник. Ми зустрілися з цією людиною, висказали йому свої зауваження, свої претензії, які в нас були по приводу цього об'єкта і те, що він розміщений на мережах. Він дослухався до наших зауважень і за вихідні дні він його зніс. Але ми бачимо, що залишилась стяжка. Я так вважаю, що на цьому тижні ми з ним знову зустрінемося і будемо розмовляти в подальшому, які дії будуть робитися з приводу цього об'єкта і що ми будемо робити далі. Близько сотні кропивничан у неділю зібралися на площі Героїв Майдану, аби долучитися до всеукраїнської акції «Стоп реванш». Партійні активісти, волонтери-атовці заявили про свою опозицію до дій влади. З-поміж іншого, у президента вимагають припинити політику капітуляції перед Росією, звільнити з-під слідства українських патріотів, продовжити політику декомунізації, припинити саботаж євроатлантичної інтеграції. Своїх однодумців водночас закликали до об'єднання.
Ще рік тому ми знали, що наша армія звільнила 70% окупованої ворогом території Донбасу. А сьогодні наш головнокомандувач побачив мир в очах головного ворога. Собівартість цієї жменьки равликів – 10 гривень. Через 5-6 місяців, коли вони виростуть, коштуватимуть близько 500 гривень. А от як за ними доглядати, знає Володимир Кравчук. Це перша равликова ферма на Кіровоградщині. Житель обласного центру заснував її торік у селі Осетняшка Кропивницького району. Зараз тут дві плантації. На них загалом 520 шитів будиночків і два види равликів – Максима і Мюллер. Взагалі уліточний бізнес в Європі вважається бізнесом для лінівих людей. Я, мабуть, відношусь до цієї категорії, тому що люблю з утра поспати, днем поспати і покушати. В цілому, вечором 3-4 часа вполне достатньо для того, щоб обслужити вот это вот количество щитов. Равликів рахують не за кількістю, а на грами. На кожен щит фермер висаджує по 18,5 грамів слимаків. До осені їхня загальна вага становитиме близько 6 кіло. Якщо сюди вилажувати більше, допустимо, ікри, а со временем вони просто не помістяться. Якщо менше, щити будуть пустувати, все позаростає бур'яном. Тут вони проводять основну частину своєї життя. Питаются они рапсом. Если видите, посажен мелкий рапс, он сейчас сходит. Они, в принципе, травоядные, не переборчивые. Годують равликів після заходу сонця. Втім, спеціально для CBN Володимир показав, як він це робить. Спочатку зволожує дерев'яний щит, потім посипає комбікормом із зернових. Улітка в ночний період часу вилазить, кушає і через час добре увлажняємо вже в течение там 30-40 секунд хорошо качественно увлажняем щит для того, чтобы в дневное время улитка себя чувствовала комфортно. Майже весь урожай Володимир експортує в Європу, а також пригощає делікатесами друзів. Вкус улитки. Те, хто пробував рапанов, м'ясо по своїй консистенції где-то похоже, но более мягке. Это 100% білок без содержання холестерина. Очень полезне дієтичне м'ясо. Нині біля плантації фермер будує холодильну камеру для зберігання равликів, а також репродуктивний цех. За допомогою равликової ферми чоловік хоче розвивати ще й туризм на Кіровоградщині. Ми хочемо построїти там беседочки, какую-то таку зону комфорту і зробити, може бути, якийсь гастротур. Урожай цих равликів зберуть уже в вересні. Наталка Маринець, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. За даними синоптиків, у вівторок, 26 травня, переважатиме хмарна з проясненнями та дощова погода. Вітер східного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме від 12 до 17 градусів тепла, вночі 7-12 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький в день повітря прогріється від 14 до 16 градусів тепла, вночі температура повітря коливатиметься від 10 до 12 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 13 мікрорентген на годину.